Духи праві не скончавшися, душа ратує спасти усвідчає. Тетяна Гончаренко приїхала з Арбузинки, аби вшанувати пам'ять онука Олексія Волкова. Хлопець загинув у перші хвилини ворожої атаки. Він був солдатом, служив по контракту. Тільки рік, як пішов служити. І після цього року зразу він в Зеленопіллі загинув. Він дуже в нас такий класний був хлопчик, байкером. Такий, не було в нього поганих звичок, взагалі, він нас золота дитина була. Жахливо, тому що ми його шукали по ДНК. Він загорів зразу під машиною з чотирма хлопцями, по-моєму. Військові 79-ї бригади Роман Макаров та Олександр Кондратюк згадують події того дня. Дуже точний вогонь. Пацани, напевно, готувалися заздалегідь. Там сховатися було ніде, практично від градів неможливо. Просто комусь пощастило, комусь ні. Це було перший раз. Ми не могли не відповісти нічого. Нам залишалося тільки витягати поранених, убитих, евакуювати техніку. А відповісти ми не могли. Були снаряди фосфорні. Після градів не так вигорає земля, як після фосфору. О 4-й ранку 11 липня 2014 року росіяни зі своєї території з реактивної артилерії обстріляли українські позиції. З числа військових 79-ї бригади 9 десантників загинули, 52 отримали поранення. Загалом під Зеленопіллям того дня загинуло 36 військових та прикордонників. Сьогодні хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. Ніна Булах, Василь Філімон, новини UA Миколаїв.